Вітаю вас, з вами магазин «Автозвук.UA». Сьогодні ми розглянемо автоматичний зарядний пристрій для автомобільних акумуляторів від компанії Brevia, модель 206-2.0. Постачається в фірмовій упаковці. Давайте розглянемо комплектацію. Тут у нас знаходиться самий пристрій зарядний і інструкція з гарантійним талоном. Зарядний пристрій абсолютно автоматичний повністю, предназначений для усіх видів акумуляторних батарей. Під'єднується до живлення 220 вольт з допомогою стандартної розетки, і до акумуляторів ведуть у нас два крокодили. Корпус з пластику зроблений. Даний зарядний пристрій підтримує як 12-вольтові, так і 6-вольтові акумуляторні батареї. Заряджає 6-вольтові акумулятори зі струмом 2 ампера, 12-вольтові акумулятори з номінальним струмом 6 ампер. На передній панелі у нас знаходиться тільки одна кнопка керування і також дисплей. Акумуляторні батареї підтримується ємністю від 4 до 150 ампер годин. Також зарядний пристрій має ряд захисту. Це захист від неправильного підключення, тобто перепульсації, захист від короткого замикання і також захист від перезаряду акумуляторної батареї. При купівлі на даний пристрій обов'язково розповсюджується гарантія. Додаткові характеристики і вартість ви зможете дізнатися на нашому офіційному сайті автозвук.ua.